Якщо ось виявиться, ну, наприклад, тут Кирило Тимошенко, там чутки ходять в Ізраїль, домовився про безпечний виїзд, там Резніченко опиниться у Австрії. Я знаю, що вони там полюбляють. То ми побачимо безпечний. зараз, наша прикордонна служба їх випустить чи ні? Тобто, до закінчення розслідування, якщо ці люди виявляться за кордоном, то у мене ніяких питань не буде до органів державної влади взагалі майже тобто, їх просто не існує. А якщо не опиняться, якщо буде проведено розслідування за результатами розслідування, бо їм буде надано дозвіл кудись виїхати, ну хай їдуть, це їхнє право. Хочу нагадати, що у нас іде війна, і всі, хто військово зобов'язані, не мають права виїжджати за кордон. І я щось теж не пригадую, чи там у Кирила Тимошенка, чи у Резниченка теж троє дітей, і вони мають право виїхати.